дуже ергономічна, дуже висока, простора, освітлена, з панеллю керування освітленням у салоні, кондиціонування і у кабіні водія, і у місці, де треба рятувати хворого. Європейський виробник дефібриляторів, європейський виробник електровідсмоктувачів. Це одна з 7 нових карет швидкої допомоги, які прибули сьогодні до Дніпра. Вони поповнять автопарк обласного центру екстреної медичної допомоги. Сергій працює водієм швидкої вже 10 років, кермував і ВАЗом, і Газелью. Каже, сидіти за кермом новеньких машин – одне задоволення. Зараз, звісно, машини не порівняні з тими, що були. Різниця в комфорті, в обладнанні. Во всьому різниця. Машини намного краще, приємніше працювати. І водити стало проще, легше, і доставка больного у нас швидше всього, більша скорість, удобні, маневрені машини. Нові карети швидких американського виробництва. Всередині, кажуть медики, спеціалізоване медичне обладнання. Там є все необхідне для надання екстреної допомоги пацієнтам. Обладнане киснем портативним і стаціонарним, обладнаний дефібрилятором, кардіомонітором, електрокардіографом, шинами для імобілізації постраждалих, спинальними щитами довгими та короткими для дорослих та для дітей. До кінця року автопарк швидких Дніпропетровщини поповнять ще 67 автівок. Олександра Філь, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».